Поруч будинку хмельничанки Лариси Кірікіщук живе 7 безпритульних котів. Жінка каже, годує їх разом із сусідами. Після операції доглядала за котами самостійно. Ось ця в нас красуня теж, мурашечка, була дуже хвора, ми її полікували, але вона ще маленька для стерилізації, ще тільки 5 місяців. А є ще дві кішечки ми стерилізували в вівторок і ще дві плануємо найближчим часом. Но вони трохи дикі, хоч ми і стараємося їх годувати і доглядати, але трохи їх важко піймати. Звичайно, треба тиждень, 10 днів тваринку потримати в себе. Звичайно, її не можна кинути на вулиці, дещо в підвалі. Про можливість безкоштовної стерилізації котів Лариса дізналась від голови громадської організації із захисту тварин СОС Людмили Давидюк. Коли ви до мене перезвоните, ми з вами домовляємося з лікарями, ви привозите кота чи кішку, вони простерилізують її, розкажуть інструкцію, що треба зробити після стерилізації. Щодня у Хмельницькій першій міській ветлікарні проходить до 5 операцій, розповідає головний лікар закладу Костянтин Завроцький. Каже, доглядати за безпритульними котами складніше, ніж за домашніми. З бездомними не так завжди виходить. Тобто вони десь в гаражі його зловили, принесли в гараж. Він від наркозу відійшов, вже побіг десь. Десь його там, десь пригнув з висоти, десь яде. Тобто тут такі умови, що не завжди якби, виконуєш те, що положено. Позначити стерилізовану кішку, як це роблять з собаками, чіпляючи відповідний чіп на вухо, неможливо, бо немає відповідних маркувань, каже Костянтин Завроцький, та додає, стерилізація тварині не шкодить. Практика показує, стерилізовані кішки менше хворіють онкологією молочних желез. Ми стерилізуємо кішку, видаляємо повністю матку її. Тобто вже і онкологія якісь яєчників, самої матки, самої молочних желез, тобто гормональний фон зменшується. Коли кішка гуляє, допустимо, то операція не проводиться. На оплату операції беруть гроші з міського бюджету, розповідає начальник Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, кожного місяця складаються акти виконаних робіт за фактом проведених операцій. Головний лікар Хмельницької ветлікарні каже, операція для домашніх котів коштує 317 гривень. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.